навчила програма міняти підходи до осмислення будь-якого рішення, до осмислення управлінського рішення, і навчила програма управляти, напевно, своїм баченням на виклики. Бізнес-школа дає можливість переосмислити цінності. Дуже вдячний цій програмі за те, що насправді я зміг подивитися в першу чергу на самого себе. Відчувається певна атмосфера, відчувається повага один до одного, відчуваються певні традиції. Хотілося б вам порадити, щоб мати терпіння до впровадження проєктів своїх, мати терпіння до своєї думки, до її впровадження. Не думайте, що мрія ваша чи ціль має здійснитися зразу. Головне – неї вірити, і таким чином це допоможе вам рухатись вперед. Багато уваги приділіть науці не в плані елементарного пізнання, а в плані академічного вивчення. Приділіть увагу вивченню і розумінню англійської мови, тому що без неї набагато складніше. Не пропускайте навчання і відзначайте цю дату в календарі, тому що насправді розуміння того, наскільки це важливо, приходить вже тільки під кінець навчання або навіть в кінці навчання. Треба свої модулі здавати, і дедлайн ніхто не відміняв. Насправді це зобов'язує. Жодні зустрічі, наради, конференц-коли не вартують того, щоб пропустити це навчання. Все те, що ви отримуєте тут, весь цей позитив, ви повинні нести його далі в суспільство і ділитися з людьми. Якщо ви чекаєте якихось в житті переломних етапів в кар'єрі, я думаю, що MBA – це саме те, що вам потрібно. Розвивайтеся, думайте, працюйте в групах. Я думаю, що це буде тільки на користь. Я бажаю кожному гарної науки, бажаю кожному гарного спілкування, гарних контактів, гарного проведення часу, щоб той один тиждень на місяць, який людина проводить в школі, щоб це було свято, а не обов'язок. Ви змінюєтеся. Це є виклик. Виклик змінити себе. І головне гасло – змінюйся або умри.